Ще один зірковий прихильник руського міру. Репер Серега вперше за 2,5 роки зумів вичавити із себе пару слів про війну. І, схоже б, краще б мовчав. Зізнання про тугу за СРСР, побиття власних родичів та любов до російського телебачення. Я, Ернест Гогія, переслухав інтерв'ю білоруса, колись улюбленця українських слухачів. І зараз розкажу вам про найемоційніші з откровень репера Сереги. Майже 3 роки відсутності в інфопросторі, і тут на тобі. Різко та несподівано із боліт виліз Серега. В інтерв'ю пропагандисту Борису Корчевнікову репер наплів чимало заяв, найгучніші з яких пов'язані з його патріотизмом у бік Росії. Воно й не дивно, писали у коментарях глядачі, бо за час повномасштабної війни Серега ані слова не промовив у підтримку України. Нагадаю, він жив тут протягом 10 років, вдало розвивав бізнес та заробляв гроші на українських фанатах. Тім, повернемося до інтерв'ю. Почав, як Корчевніков, із звернення до репера, цитую: «Ви білорус, який добре знає Росію, і який добре знає Україну», мовляв, поєднує у собі кров 3 братських народів. Серега сперечатися з цього приводу не став, навіть додав, цитую: «Все настільки переплетено, 3 республіки, 3 сестри», а далі продовжив дивувати іншим, своєю тугою за Радянським Союзом. Розказував, що навіть через 33 роки після розпаду СРСР все ще плекає його у своєму серці і всім намагається нагадати про його колишнє існування. Такою заявою той здивував не тільки українців, а й, на думку користувачів інтернету, і присутніх людей під час зйомки. Навіть попри те, що Серега прожив у СРСР лише 14 років, він вважає ті часи найкращими у його житті. А факт, що Союзу як такого вже давно не існує, той намагається ігнорувати. Прикладом цьому є вислів пана Пархоменка, цитую: «Навіть коли на кордоні мене питають, звідки ви прибули, я відповідаю, кожен раз без змін, я з Радянського Союзу. Пам'ятаєте так Україну?» Не забув горе-знаменитій згадати і про український Крим. Точніше, в інтерв'ю він назвав його російським. Севастополь завжди був і є російським містом, на думку Сереги. Цю думку білорус просуває ще з часів Революції Гідності у 2014 році. Поміж інших наративів Пархоменко заявив про ще один. Має нібито екстрасенсорні здібності, відтак відчуває, що винуватці війни проти слов'ян, сказав пан Пархоменко, зовнішні сили. Напевне, мав на увазі, як і всі пропагандисти, втручання у війну США. Ще одна не менш ганебна заява, яку Серега озвучив, здається, без жодних докорів сумління – побиття дружини. Вже давно ходили чутки, що у сім'ї репера роками було присутнє насилля. Ба більше, своїх 2 синів він вкрав у дружини і вивіз до Білорусі. Такими фактами поділилася його колишня цивільна дружина Поліна ще у 2020 році. За її словами, Серега бив жінку так сильно, що та була вся у крові. Ділилася пані Поліна і сенсаціями про ледве не тортури власних дітей чоловіком, що той, зокрема, ставив синів на гречку. Втім, чи правдиві такі заяви, українці не могли зрозуміти понад 4 роки. А от пролити світло на ті події вдалося тільки напередодні. А зробив це ніхто інший, як сам Серега. Репер підтвердив, що підіймав на дружину і синів руку заради щастя своїх дітей. А про дружину сказав так: «Бог їй суддя». А що мав на увазі цими словами, не сказав. Знущаннями над родиною той не обмежився. Відтак, незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, викрав своїх дітей. Дружині сказав, мовляв, хоче з ними поїхати на відпочинок. І поки пані Поліна жила цією брехнею, той разом з синами був на шляху до Білорусі. Нагадаю, у стосунках колишньої пари народилося 2 синів. Марк, якому зараз 14, та Платон, якому 13 років. Втім, що змусило горе-співака піти на подібний вчинок? Не обійшлося тут і без політичних упереджень. Адже, на думку Сереги, цитую, «я не хотів би, щоб моїх синів виховували нацисти». Під тим словом, на увазі він мав свою колишню дружину Поліну, яка є українкою. А на додачу сказав, мовляв, про плани Росії вторгнутися на територію України той знав, тому і забрав дітей Україну союзницю Росії. А діти, за його словами, мовляв, там щасливі. Мало того, подібно,
поділився, що робить їх такими. Відтак, молодший син Серьоги Платон вчиться у Мінську в одному з ліцеїв, а от старший, Марк, здається, вже й забув, що таке безтурботне дитинство, адже нині турботливий батько віддав його на навчання у Суворівське училище. Там, у Мінську, хлопець навчається на військового. Нагадаю, що Марку 14 років. Чи має змогу Поліна Ололо бачити синів нині, невідомо. В інстаграмі вона ділиться світлинами з Франції, де нині проживає з донечкою. Шестирічна Меліса – дитина від іншого чоловіка, за якого Поліна вийшла заміж після розставання з Серьогою. Ім'я коханого вона не афішувала, та й чи зараз з ним у стосунках – невідомо. Лише фото Парижу, патріотичні знімки з українським прапором, засудження російської агресії та безліч фото із донечкою. Між іншим, саме під таким фото користувачі питають і про спілкування з двома іншими дітьми. Поліна відповідає, але небагатослівно. Ось, до прикладу, одна з відповідей. Не можу цю тему коментувати. Хоча ще на початку повномасштабного вторгнення Поліна чи не щодня писала листи синам через соцмережі. Послання залишала навіть там, де висловлювала думку з-за кордону Україні. Моїм улюбленим синам, які досі перебувають у незнанні, жива їхня мама чи ні. Передайте їм, хто може, що мама, бабуся та сестра живі, писала Поліна. Заяви Серьоги із крайнього інтерв'ю не пройшли й повз вуха його колишнього колеги, коли той ще жив та заробляв в Україні. Ігор Кондратюк. Познайомилися відомий суддя та пропагандист Серьога, коли обидвоє судили аматорів співаків на шоу X-Factor. А після подібних висказувань репера Кондратюк каже, цитую, «Блін, з ким доводилось працювати?» Втім, однією фразою відомий продюсер не обмежився, коли на своїй сторінці на Фейсбук зробив репост статті «Обоз.ua», де написав так, «Тут брутального Серьогу брутально ФСБ, здається. А може він чимось сильно затягнувся, або просто сеча в голову підійшла?» Подібну думку Кондратюка розділили українці, які під його постом розділ коментарів перетворили у антифан-аккаунт Серьоги, коли підтримали кожне слово пана Ігоря. Зокрема, підписники поцікавилися в Ігоря Кондратюка, що той відчуває, коли згадує 3 сезони співпраці на X-Factor з іншими зрадниками – Оксаною Марченко і росіянином Сергієм Сусєдовим. Відповідь Кондратюк написав, що усі вони ніхто інші, як боягузи, і звільнити їх варто було ще на самому початку. А що нині з Серьогою? Де той знаходиться та чим займається? Розказую. З 2010 року на телеекранах українців з'явилося шоу X-Factor, одним з суддей з яких став Серьога. Суддівські обов'язки той розділив ще з багатьма артистами, які нині є зрадниками своєї батьківщини та замовчують війну, розпочатою Росією, такими як Йолка, Ірина Дубцова, Сергій Сусєдов. З останнім, до речі, Серьога нині працює знову, тільки тепер вже не в Україні, а в Білорусі. Не так давно обидва чоловіки стали суддями білоруської адаптації X-Factor. Разом із ними вокалістів судять росіяни Ольга Бузова та Руслан Алехно. Менше з тим, коли той жив ще в Україні, Білорусію відвідувати не переставав. Відтак, у 2021 році виступив на пропагандистському концерті в Білорусі. Це відбулося під час свята Купала. Тоді ж, після виступу, Серьога публічно обійняв самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка і потиснув йому руку. Так він висловив йому всебічну підтримку, а любов до друга Путіна Серьога продовжує висловлювати і донині. А за рік до цього до начебто регалії репер доєдналася іще одна – режисер. Тоді пан Серьога випустив фільм під назвою «Тиха заводь». А сама стрічка була автобіографічною. Він зазначив, що вимушено розкриє деталі своєї біографії. Ох, чому ж той вдався до таких подробиць? Все через тодішні чутки навколо розлучення Серьоги із дружиною і боротьби за дітей. У кінострічці репер показав, як живе зі своїми синами Марком і Платоном, розповідає про їхнє виховання і побут. Також у фільм увійшли інтерв'ю з Пархоменком, його батьком і дітьми. А щодо музичної діяльності, то тут усе тихо. Пісні той не випускав вже з 2020 року. Така сама тенденція прослідковується з його публічністю у соцмережах. Так само глухо. Хто зна, може згодом пан Сергій знову приголомшить нас своїми заявами. Слідкуємо!
Такими недолугими, як писали користувачі інтернету цитатами, напередодні шокував начебто зірка Серега. Своїми заявами породив довкола себе ще більше відрази від людей, які зараз можуть чекати від нього чергові дурнуваті цитати. Що з вище згаданого вразило вас найбільше? Свої думки пишіть у коментарях, а поки більше новин про життя українських зірок дивіться на нашому каналі «Обоз Лайв». А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся. До наступного випуску. Па-па!